акціях в Донецькому Євромайдані щовечора. Давайте поаплодуємо. Вообще молодці просто. Беремо, не соромимося свою чесну платню, що ми заробили зрештою. Я беру три, бо я представляю три громадські об'єкти. Ну, взагалі то по одному, давайте, бо щоб всім хватило. Якщо не буде, ну, якщо буде встановити, тоді там можна. Добре. Агітаційна діяльність так активно нашого активіста захопила. Але на цьому не завершується сьогоднішня форма платного майдану.